Різдво з купом. Львівський патруль долучився до всеукраїнської акції, став ближчим до дітей. На декілька годин малеча відчула себе охоронцями правопорядку, знайомилися з особливостями службової автівки та приміряла на себе амуніцію полісмена. Про свято для дітлахів та те, як через гучномовець кожного патрульного авто лунали колядки та вітання, розкаже наша Валерія Паненко. Олімпія прибула! У Різдво з гучномовця службової автівки лунають не попередження, а щедрівки. Отакий він, львівський патруль, очима малечі. Вітаю з Різдвом Христовим. Річний Сашко вперше сідає за кермо, випробовує пріоскопів і грозиться. Виросте, закінчить університет і працюватиме в поліції. Мене звати Саша. Я хочу поліцейським. Затримати уявного злочинця та приміряти поліцейське спорядження – все це дітвора мала можливість зробити під час акції «Різдво з копом». Самі ж патрульні кажуть, хотіли показати, що діти – їхні друзі. Діти – це майбутнє покоління. Ми хочемо, щоб нас любили, поважали, дотримувались правил закону України. Оцей хлопчина щойно вийшов з патрульної автівки. Роботою копів захоплений. Бо вони дуже круті і вони… Вони катають дітей і ловлять бандитів. Тут для малечі представили спеціальні дорожні знаки та познайомили з амуніцією. Дехто навіть взявся приміряти службове вбрання. Семирічний Богданко каже, форма йому до вподоби, але дещо важка. Руки піднімає. Знаєш, що це? ПР називається. Правда резинова. Знаєш, для чого? Для чого? Для чого поліцейський ПР? Прошу? Забув, щоб захищатися, так? Аби поповнити ряди поліцейських, дітлахів спершу вводять в курс справи. Спочатку перевіряють кермо, чи крутиться добре. Далі випробовують сигнал. Давай тепер перевіримо сигнал. Дивіться, тут зверху кнопочки є, це сирени. Натискаю одну кнопочку. Щоб вимкнути її, треба знову натиснути. Давай. Молодець, бачиш? Це коли ми когось наздоганяємо, зрозумів? Або якийсь злочинець нас тікає на автомобілі, чи втікає, біжить, розумієш? Ми його наздоганяємо, вмикаємо сирену. Потім перевіряємо, чи працюють проблискові маячки червоного та синього кольорів. О, а тепер синє світиться, все. Це означає, ми патрулюємо. Поліція працює. Подобаються такі заходи і батькам малечі. Я вважаю, що такі заходи, які проводяться з боку поліції, це дуже правильно, тому що наше населення має розуміти, що поліція має захищати і служити народу, а не бути інструментом залякування чи інших речей. Ну і відповідно майбутнє покоління, наші дітки вчаться і розуміють, як це має все виглядати. Патрульні кажуть, в першу чергу такою акцією хотіли наголосити на безпеці як дорожнього руху, так і перебування за кермом транспортного засобу. В даному моменті це безпека в автомобільному транспорті, тому що ми з собою взяли автокрісла, бастери, всі ці спорядження, які використовуються для безпечного перевозу дітей в автомобілі. І саме на це ми наголошували. Валерія Паненко, Віталій Альчишин. Правда тут.